Посадити дерево, побудувати будинок та народити сина. А до списку чоловічих обов'язків Андрій Альохін додає ще й таке – навчитися зварювати. Привіт! Це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Якщо ви вже морально готові опанувати такий складний процес, як зварювання, наш сьогоднішній майстер-клас для вас. Мої хоробрі помічники Сергій і Марк. Марку, що найперше? Саме перше – це одежда. Это может быть халат или костюм, как в нашем случае. Также необходимы перчатки кожаные, либо брезентовые. Обычно и не берите, потому что их можно пропалить. Ну и, конечно, не забывайте про маску. Она защитит вашу сетківку ока от ультрафиолета. Без неї працювати я вам взагалі категорично не раджу. Усе це обладнання, ну і сам зварювальний апарат вам із задоволенням надасть генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Тепер до справи. Огляньте прилад. Якщо приміщення вологе, він має стояти на гумовому килимку. Зверніть увагу, у радіусі 2 метрів не має бути жодних легкозаймистих речовин, а розетка, до якої підключено апарат, має бути обов'язково із заземленням. Це гарантія того, що вас не вдарить струмом. Ну, у нас наче все готово, ми можемо переходити до підключення. Спершу на мінус і на наш виріб накидуємо масу. Ось так. І підключаємо електрод до плюсового контакту. І не забувайте до кінця підкручувати усі кріплення. Якщо цього не зробити, вони перегріватимуться, тож термін їхньої служби значно зменшиться. Вставляємо електрод у тримач, вдягаємо маску і можна вмикати прилад. Ну і маленька порада. Якщо не хочете зіпсувати паркан або водопровід, не беріться одразу за складні завдання. Потренуйтеся на пластинах металу, як ми. Виставляємо рівень струму відповідно до діаметра електрода. І до роботи. Уявіть, що електрод – це олівець. Поставте його під 60-70 градусів до наступного шва. І фактично вертикально. І проведіть ним по деталі. Підпалювати дугу треба легким дотиком і відразу відводити на відстань не більше, ніж 4-7 мм. Це не так просто, тому що електрод постійно плавиться, а відстань має бути постійно однакова. Аби шов був рівним, переміщайте електрод повільно та плавно. Важлива деталь. Коли зварюєте, не забувайте час від часу перевіряти напругу в мережі. Послухайте, що розповідає Максим. Если ваш аппарат не держит дугу или совсем ее не подхватывает, обратите внимание на переднюю панель. Если на ней мигает зеленый индикатор, значит не хватает напряжения в сети. Для данного аппарата необходимо минимальное напряжение 165 вольт. Чтобы завершить сваривание, достаточно резко отдалить электрод от виробу и вимкнути прилад. Ну ось, власне, і все. Не нехтуйте правилами безпеки, набувайте нових навичок. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте.